Нарешті було оголошено, такого ляпаса чергового було надано російській пропаганді, всім їхнім хворим та бідовим домислам Russian пропаганди щодо інсценуацій з приводу здоров'я і взагалі ледь не життя українського головнокомандувача Збройних сил України Валерія Федоровича Залужного. Офіцер Збройних сил України, полковник Анатолій Штефан, позивний Штірліц, він опублікував відео із, власне, головнокомандувачем ЗСУ, аби підтвердити, що російська пропаганда поширює абсолютні фейки про його стан здоров'я. Побачте і прослухайте це відео наживо і ви. Бігом травня місяця ми спостерігаємо феєричні, фантастичні історії від Russian пропаганди, а також різні конспірологічні версії від так званих експертів. І нарешті сьогодні, 25 травня, я хочу відкрити страшну тайну, дуже страшну тайну про головнокомандувача Збройних сил України. Щиро дякую всім українцям. Разом обов'язково переможемо. І не тільки сьогодні. Завжди. Дякую всім. Ну що ж, можна було б сказати, що нарешті мала би заспокоїтись російська пропаганда, але їм цього було мало, тому на підтвердження своєї живучості, свого життя, так би мовити, я не знаю, як це ще інакше сказати, Валерій Залужний прислав своє селфі редакції видання «Українська правда» на фоні надпису «Слава Збройним силам України». Насправді, вони вже зараз нові фейки почали розганяти з приводу здоров'я українського главкому, мовляв, він сидить, це значить, що у нього є якісь поранення ноги, ніг або ще чогось, тому що насправді впродовж цілого травня російська пропаганда справді поширювала ось ці всі меседжі з приводу того, що начебто з початку травня, якраз на початку травня, Валерій Залужний отримав поранення внаслідок прильоту по командному штабному пункту в районі села Посад Покровське, це в районі під Херсоном, це Херсонська область, тому ну насправді вони з цим фейком носилися впродовж місяця, зараз його остаточно спростовано. Що ще можна сказати? Ну, причинами, напевно, тригерами варто нагадати, що стало такими спусковими гачками до того, аби російські пропагандисти почали це поширювати, хоча їм то насправді не потрібно ніяких особливих підстав для того, щоб про це говорити. Але 8 травня, напередодні Дня Перемоги, так званого, почали росіяни носитися із цим фейком щодо того, що главком український був відсутній на засіданні комітету Альянсу НАТО, де він би мав бути. Так от тоді головуючий повідомив, що Залужний відсутній через оперативну ситуацію на фронті, і відтак не може долучитися до роботи саміту. І після цього почалися активний розгін фейків щодо того, що Залужного то поранили, то йому вже ледь не трепанацію черепа робили, то він помер, то його двійник. Ну і, до речі, після публікації такого відео від Анатолія Штефана російська пропаганда почала поширювати меседжі, мовляв, насправді ж то в командному штабному пункті було вбито двійника Валерія Залужного, що є ну абсолютним навіть таким не те що фейком, це просто абсолютна маячня, якою може займатися лише російські пропагандисти. Тому, друзі, видихайте, спіть спокійно, Залужний живий, здоровий, і як ви бачите, що на відео, що на ось таких фотографіях, він у хорошому і гарному гуморі.